зараз маємо на скайп-зв'язку спеціальну кореспондентку громадського Анастасію Станко, яка працює в Гамбурзі. Настю, вітаю тебе. Перш за все, розкажи, будь ласка, як журналісти відреагували на такі досить грубі форму поводження російського міністра закордонних справ? Володю, вітаю, вітаю всіх глядачів громадського. Ну, власне, якщо ви побачите, тобто тут незрозуміло, очевидно, глядачам, як відбуваються всі ці протокольні зйомки. Там присутні дуже небагато камер, і в основному це фотографи, операторів майже немає на таких протокольних зйомках. Це, як правило, великі світові агенції, і Reuters там потрапили туди. І взагалі, звісно, що оператор не зрозумів слова «дебіли», яке було сказано російською мовою, і ну, якби це так було не звернуто увагу. Але коли вже Сергій Лавров виганяв операторів і фотографів, оце get out, так, сказав їм, забирайтеся геть, то, звісно, коли оператори виходили, вони були, ну, трохи шоковані взагалі поведінкою, і навіть Штайнмаєр, ну, з його вигляду обличчя було видно, що він якби трохи теж в шоці, шокований від того, що саме так Лавров випроводив операторів, тому що ми знаємо, що на таких протокольних зйомках в кінці говорять thank you, ну, тобто дякуємо, все. Ну, якби, і тоді, ну, всі розуміють, що потрібно йти, ці кілька кадрів всі зробили і мають виходити, а тут, ну, зовсім інша поведінка, і взагалі Лавров був видно, що роздратований. В нього справді було тут багато зустрічей різних двосторонніх. Їх, як правило, тут в багатьох міністрів багато. Це може бути 30 зустрічей за 2 дні. Ви собі можете уявити таких двосторонніх. І очевидно, що запитання і взагалі якби тон дискусії щодо Росії був не надто приємний міністру закордонних справ Російської Федерації. І от він в такій формі висловився. Так? Хоча на самій прес-конференції він доволі був відкритий, на всі питання відповідав. Українські журналісти теж зуміли поставити кілька запитань, тобто нічого, якихось таких не було, ну, бажань обмежити. Єдине, що було дивне, що тут є великий зал для прес-конференцій, але чомусь Росія вирішила проводити в маленькому залі для прес-конференцій саме брифінг Сергія Лаврова, і ми потім питали і німецьких колег, чому, і організаторів тут, і сказали, що от росіяни хотіли так, щоб була картинка того, що, ну, просто аншлаг прийшов на міністра закордонних справ Російської Федерації, просто безліч людей, і так справді набилося дуже багато в цю меншу кімнату, що от вони хотіли створити таке враження, але я скажу, що, ну, теж чесно буде якби зізнатися, що він був, можна сказати, тут спікером номер один і ньюзмейкером номер один не через Україну, так, а саме через Алеппо, через події в Сирії, тому що вчора він заявляв про те, що Росія якби зробила все для того, щоб зупинились бойові дії в Східному Алеппо. Сьогодні всі прочитали новини, і журналісти звідти повідомляли, що все одно перестрілки тривають. Сьогодні Сергій Лавров сказав, що на цій прес-конференції, що ми не говорили, що ми зупиняємо бойові дії, ми говорили, що ми призупиняємо бойові дії для того, щоб цивільне населення могло вийти по цьому коридору, і ми ніби створили коридори для бойовиків, щоб вони могли вийти зі зброєю, але не з тяжким озброєнням, але ми не дозволимо там якимось просто, щоб було 10 днів перемир'я, тиші, щоб бойовики знову озброїлися. Ну, так він це коментував. Пізніше це саме питання поставили і Франку-Вальтеру Штайнмаєру, який вийшов на прес-конференцію разом з Себастьяном Курцом, який наступного року головуватиме Австрія в ОБСЄ, і от пан Курц буде якби головним. То він, йому теж поставили це питання, як розуміти слова Лаврова. Він сказав, що я теж не можу зрозуміти ці дві заяви, вони суперечать одна одній, тому що вчора він говорив одне, сьогодні він говорить інше. В них було також 2 зустрічі ще позавчора, де вони говорили про Алеппо, і сьогодні, власне, де сталося цей інцидент, стався журналістами. І він сказав, що, можливо, є якісь проблеми в комунікації між Міністерством оборони Російської Федерації і Міністерством закордонних справ, тому що Міністерство закордонних справ каже, що є зупинка бойових дій, а Міноборони, можливо, не хоче зупиняти ці бойові дії. Ну, очевидно, тобто, Настя, дійсно існує якась проблема в комунікації, як бачимо, напевно, нерви в Лаврова здають. Але якщо можна, давайте поговоримо, Настя, давай поговоримо про Україну, про українські питання. Наскільки ми розуміємо, Росія заблокувала проект декларації про події в і довкола України, який, власне, так, мав бути прийнятий за результатами зустрічі міністрів країн-членів ОБСЄ. Можеш більш детально розказати про цю декларацію, що в ній, про що в ній йшлося?
Я б сказала, що найбільш відкритим був в поясненні журналістам про це посол Сполучених Штатів Америки в ОБСЄ Деніел Байер. Ми з ним спілкувалися от вже в самому кінці, і він сказав, що справді близько 8 декларацій різних на різні теми Росія заблокувала, саме Росія, і що заблокувала так само цю декларацію щодо України, не зійшлися на, ну, здавалося б, якби дуже такому капітану очевидність питанні простому про те, що країни всі підтримують територіальну цілісність і кордони в межах міжнародних договорів України. І от, власне, це питання Росія заблокувала, хоча, здається, ну, якби, про що тут взагалі може йти мова. І на що Даніел Байер сказав, що ну, все зрозуміло, і нам здається, ніби, що ми дуже розчаровані, тому що мало рішень вдалося прийняти на цій Раді міністрів ОБСЄ, але стало зрозуміло на цій Раді міністрів, що Росія взагалі в ізоляції, тому що от по цьому рішенню вона була з 57 країн єдиною. Тобто більше ніхто, тобто навпаки, всі готові були прийняти власне цю декларацію, окрім Росії. І він сказав, що дійсно питання є складне в подальшій діяльності ОБСЄ, але якби зрозуміло, що навіть от з 57 країн ми також рахували 53 у своїх виступах, а їх було по 3 хвилини виступ тривав, треба було сказати найголовніше, згадали і анексію Криму незаконну Росією, і так само агресію Росії на Донбасі. Тобто виглядає, що дійсно така ізоляція, на що Лавров там кілька разів говорив про те, що ви от методом тиску на нас дієте, це не консенсус, і ми тут якби домовлятися на таких умовах не будемо. І тому велике є розчарування і велика якби до Лаврова така таке, ну, якби незгода, і тому таке його велике роздратування. Але що я хотіла ще сказати, що коли трошки курйозів, так, на кінець, які також пояснюють якби дипломатичні перемовини тут, коли Штайнмайер передавав Себастьяну Курцу, якому всього 30 років, міністру закордонних справ Австрії, справи, то Штайнмайер взагалі тут цілу всю цю раду міністрів говорив про погодні умови, і взагалі він любить про це говорити, пояснюючи якісь складні дипломатичні перемовини. Він сказав, що так, вітер буде сирим, Себастьяне, і сильним дути буде в обличчі, як останні дні тут в Гамбурзі, але, типу, це робота достойна, треба за неї братися. Себастьян Курц, звісно, також згадував українське питання, що він буде перейматися, і сказав, що першим свій візит, одним з перших своїх візитів він здійснить на Донбас з Павлом Клімкіним, і буде спілкуватися з СММ ОБСЄ там, як вони працюють на Донбасі, як вони здійснюють моніторинг, буде дивитися. Але так само він сказав, що його пріоритетом є боротьба з тероризмом. Він нагадав, що 10 тисяч громадян ОБСЄ, які входять в країни ОБСЄ, зараз є в Іраці, в Сирії, що вони приєднались до ІДІЛ, що вони несуть загрозу, і він буде з цим головне боротися, що це його головна прерогатива. І на кінець два курйози, які тут були. Перше, це Штайнмайер вів для виступів морський гудок, і цей гудок гудів, коли кожен спікер перебирав час, і він казав, ну, оце, типу, спосіб, як зупинити нудну промову, і це було дуже весело, бо Гамбург – це порт, найбільший порт Німеччини, і це така, якби, новинка Штайнмайера. І друге, знову-таки сталося з Сергієм Лавровим, він, відповідаючи на питання про те, що Росія може бути загрозою для виборів в Німеччині тут. Він сказав, що, ну, це нісенітниці, про це пише видання Bild, назвали мене взагалі військовим терористом, з яким немає спілкуватися ні Штайнмайер, ні Меркель, але ми ніякої загрози не несемо, і навіть вже пані Ангела Меркель це спростовувала в ЗМІ, що це теж нісенітниця вона назвала. Ми тут спитали, насправді, німецьких наших колег, багато про це говорили, вони сказали, що ніде ніколи не чули від Меркель, щоб вона спростовувала цю фразу, і навпаки, 8 листопада, якщо не помиляюсь, Меркель говорила, що дійсно є вже спроби кібератак, які мають російський слід. І вона думає, що ці кібератаки будуть посилені напередодні виборів в німецькій Бундестаг, так, і що це така серйозна загроза. Тобто Лавров фактично перекрутив її, ну, тобто перекрутив її слова, поставив з них на голову, і всі тут шукали якісь підтвердження цих слів, але не знайшли Меркель. Ну, Настю, давай будемо відверті. Лавров черговий раз збрехав на міжнародній арені. Настю, в мене є ще одне питання стосовно заяви генерального секретаря
ОБСЄ Ламберто Заньєр. Він сказав, що ОБСЄ розколота, а спеціальна моніторна місія на Донбасі не може нормально працювати. Як він це пояснив, Настю? Дуже якби загальні були ці фрази, але і всі, в принципі, не лише він, а абсолютно більшість членів, учасниць про це говорила. Дуже взагалі, насправді, ми так, я думаю, не зовсім дооцінюємо, хочемо більшої роботи СММ ОБСЄ за моніторингом, але насправді всі дякували тут дуже багато їй за роботу, розповідали, хто в членах цієї місії, що це там колишні поліцейські, колишні вчителі, що це люди, які працюють за копійки, дуже якби старанно працюють. Але що означає, не можуть моніторити? Він справді пояснив, що є перешкоджання з боку обох сил, він сказав, але найбільше перешкоджають проросійські сепаратисти на окупованих територіях СММ ОБСЄ, що збивають дрони СММ, що не дають проїжджати на ділянки, які мала б моніторити СММ, зокрема на ділянки кордону Україно-Російсько. Це також не новина, це триває два з половиною роки, так що заважають. А про розкол в ОБСЄ, ну це знову та сама історія з Росією. Ви знаєте, що рішення має бути консенсусне, одностайне, всі країни мають його погодити. І от восьми, як я тобі сказала, деклараціях, саме Росія одна єдина заблокувала питання, причому там були різні питання щодо кризи з мігрантами, не лише з Україною, так, і це все було заблоковано. Тим не менше, так, ми розуміємо, що якби фундаментальні цінності, на яких побудовано ОБСЄ, там довіра країн, що дбати про безпеку, вони порушені, і реально відповіді немає ні в кого. Була спроба відповісти вчора пана Клімкіна, міністра нашого українського. Ми його теж запитали, який він бачить вихід. Він сказав, що так, є розмови про те, щоб приймати рішення мінус один, тобто мінус Росія, так, але це теж не підтримують, тому що в цьому і суть ОБСЄ, як і ООН, так що там Росія має право вето, а тут що всі країни повинні погодити. Тобто, що це має бути, ну, якби безпека, це для всіх ключова. Ще одне важливе було питання, це про контроль за озброєннями в Європі. Так, яке Штайнмайер, якби був ініціатором цього рішення, щоб воно почало обговорюватися тут, що має бути відповідна кількість зброї, не більше, на кордонах, між країнами. Фактично, він дав зрозуміти, що не було б там і анексії Криму, якби був цей контроль за озброєнням, і не було б Бука на території окупованого Донбасу, так, який збив MH17. Якби був цей контроль, на що також Лавров почав говорити про НАТО, про те, що НАТО тут підтягує важке озброєння чуть не до наших кордонів, і вони найбільше нашій безпеці, якби, ну, є порушенням нашої безпеки. Згадав також Чорногорію, яка, кажуть, хочуть притягнути її в НАТО до кінця терміну Обами, хоча ніхто не спитав, як ми знаємо цю фразу, так, народ Чорногорії. Ніхто не спитав народ Донбасу, так само ніхто не спитав народ Чорногорії. На що, коли він це говорив, також журналісти, ну так, гірко сміялись, можна сказати, на цю фразу. Тому от такий підсумок з одного боку без підсумку, з іншого боку є якби такою новиною, що третій рік через Україну фактично тут не приймається ключове рішення, тому що я тобі говорила про різні декларації стосовно різних питань, але оцю от фінальну декларацію всіх країн-учасниць, так, загально її не прийняли ні того року, ні минулого року, ні цього року, і не прийняли в кінці 14-го через, власне, події на Сході і через анексію Криму. І це вже така довготривала криза, 3 роки. Тому і генсек і сказав, що фактично розкол, тому що, ну, фундаментальних рішень ОБСЄ, на жаль, зараз приймати не може. Зрозуміло. Настю, досить багато питань обговорювалися в Гамбурзі. Дякуємо тобі за те, що ти слідкувала і повідомляла нас і наші глядачі про те, що відбувається.